А от ОБСЄ знову стурбована ситуацією на сході України. Спостерігачі відзвітувались про проблеми Києва перед представниками 76 країн у штаб-квартири організації в Австрії. Місія продовжить працювати у 10 регіонах України, та кількість експертів потрібно збільшити, вважають в організації. Продовжить Кирило Євсеєв. Дуже тривожним назвав звіт спостерігачів по Україні спецпредставник голови ОБСЄ Тім Гудзіман. Він представив одразу декілька висновків, яких дійшли експерти. За його словами, створення самооборони у східних областях України насамперед пов'язане з недовірою до міліції. На його думку, зараз перед Україною постало питання децентралізації влади. Що ж до мови, то це взагалі не є проблемою для південних областей, адже люди можуть там розмовляти і українською, і російською. Гудзіман зазначив, передусім ОБСЄ занепокоєно кордоном, який контролюють озброєні люди на шляху до Криму. Інституції, які керують Кримом, стверджують, що це міжнародний кордон і що вони контролюватимуть переміщення людей там. Однак виникає питання, як люди у Криму тепер можуть проголосувати на президентських виборах, чи зможуть вони доїхати в Херсонську область, щоб взяти участь у голосуванні. Експерти і далі стежитимуть за ситуацією в Україні. В ОБСЄ пропонують збільшити кількість спостерігачів до 200. Це на 80 більше, ніж зараз. Вони можуть приїхати в Україну вже наприкінці тижня. Потрібні гарантії, що ви готові продовжувати фінансування. Ми вкладаємо реальні гроші, але поки на банківському рахунку немає повного покриття. На радіо ОБСЄ також згадали про пресу в Україні. Експерти кажуть, ситуація із свободою медіа не стала прозорішою. На журналістів нападають, редакції захоплюють. Тож наступного тижня експерти зі свободи ЗМІ планують відвідати Харків, Київ та Одесу і поспілкуватись з кореспондентами в різних регіонах країни. З Відня, Кирило Євсеєв, Сергій Відміць, телеканал «Інтер».